Привіт, друзі! Вітаю вас із зимової Чехії. Нарешті дочекалися грудень, випало дуже багато снігу. Приїхали сьогодні разом з родиною в ліс, подихати свіжим повітрям, погуляти, поспілкуватися з вами, розказати про деякі новини, які відбуваються зараз, будуть відбуватися в Чехії для всіх іноземців, для тих, хто проживає тут в Чехії і так далі. Ну, але спершу хотів би вам тим людям, які долучилися до нашого збору на зарядні станції, всім подякувати. Друзі, чесно, я не очікував, що буде така реакція. Буквально за декілька днів зібрали більше 15 тисяч гривень, здвинули з міста той збір. І я вам скажу, ну це просто було неймовірно, тому що дуже багато сипалося донатів різної величини, в кронах, в гривнях. Саме головне, що вже на даний момент нам залишається зібрати всього навсього трошки більше 2000 гривень і все. Збір цей закрито. І я чесно скажу, це реально все сталося завдяки вам. Це дуже-дуже круто, просто я не знаю, чесно, які слова знайти подяки, щоб подякувати всім вам, тим людям, хто долучився, тому що подивилися всього-навсього те відео 2500 людей. Потрібно було там зібрати 30 тисяч гривень. Да, ми їх не зібрали, але можна так сказати, половину цієї суми, яка була потрібна, зібрали. Ну і далі якось понеслось і здвинувся цей збір. Саме головне, що хлопцям вже замовляємо ці станції, закриваємо, добиваємо цей збір і все, відправляємо їх в Україну. Це дуже круто і це реально все завдяки вам. Це, чесно, неймовірно, просто. Дякую вам всім, дякую кожному, хто долучався до цього збору. Ви неймовірні. Що цікавого хотів розказати, що буде відбуватися в Чехії. Нарешті, для людей, хто зараз знаходиться в Чехії по візам захисту, для біженців з України, затвердили продовження віз до 2025 року. В Чехії також це буде продовження. Далі, воно почне діяти з 1 січня, вже буде новий цей сайт, можливо, навіть і на старому сайті все це зроблять. Процедура буде стандартна, все буде так само, як і перед цим, тобто треба буде спочатку зареєструватися онлайн, потім ви отримуєте дату призначення, коли вам потрібно приїхати в ваш ОАМП або КЦПУ і вклеїти там собі цю візу. Також там будуть деякі зміни стосовно виплат на житло і яких категорій людей це буде стосуватися. Але про це все розкажу трошки пізніше, коли з'явиться більше інформації. Зараз поки що вони розглядають парламент, як це все зробити, щоб всі сторони залишилися задоволеними. Тому що дуже багато було нарікань із приводу влади опозиційної, і з приводу тих людей, які були у владі, що дуже багато людей виїхало. Тобто українців виїхало з Чехії, тому що не було можливості залишатися тут, в цій країні, під захистом, тому що не могли зводити кінці з кінцями, особливо сплата за житло і так далі. Коли почали, точніше, коли прийняли нові закони в липні місяці 2023 року з приводу того, що урізатиметься оплата за житло. Тож, зараз там будуть вноситися різні поправки, вони зараз це все обговорюють, але 100% буде те, що продовження візи вже затверджено. Це гарантійно. Тож, кого це буде стосуватися, готуйтеся до продовження ваших документів. Щодо азилу і той, хто має візу з терпені, код 91, вона, мабуть, буде продовжуватися автоматично. Я так думаю, а там, в принципі, також інформацію, я думаю, скинуть на цьому ж сайті, що як буде робитися стосовно цих віз.
Переходимо далі до наступних новин. Наступні новини – був страйк. Всі ви чули, я розказував, що 27 листопада був страйк школ, учителів, дитсадочків, і навіть там були і лікарі, і там багато було людей, які з різних професій, які страйкували рішення влади, нові рішення влади. Ось так, до чого домовилися з приводу всіх категорій праць, які там були, я не можу сказати, але знаю точно, що за лікарів точно домовилися з приводу того, щоб вони працювали спокійно собі в своєму нормальному режимі, і за це вони будуть отримувати трохи більшу зарплатню. Також це все з 1 січня буде вводитися, і це вже дуже добрі і хороші новини. Я думаю, з приводу вчителів і дитсадочків, де також люди страйкували, там також, я думаю, домовляться. От. А як це все буде виглядати, також все це буде залежати від нинішньої влади. Так, ну і далі ще одна новина, якою хотів з вами поділитися. Це в кінці грудня хочу провести з вами прямий ефір. Будь ласка, поділіться в коментарях, хочете ви прямого ефіру чи не хочете ви прямого ефіру, щоб я розумів, потрібно витрачати час на це все, на підготовку, чи не потрібно. Хотів би з вами поспілкуватися, повідповідати на ваші питання, якщо в когось вони є. Я розумію, що інформації зараз дуже багато вже отримуєте з різних джерел, тож дивіться, все на вас. Якщо є бажання, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що хочу прямий ефір або щось в такому подібному плані. І в кінці грудня я вже потім пізніше напишу в нашому ком'юніті, в телеграм-групі, коли це буде відбуватися, щоб обрати також час, коли вам буде це виходити, якби, щоб ви також були присутніми на цьому ефірі. Тому що якщо у вас там не буде, то немає смислу його робити. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім дякую безмежно ще раз за вашу підтримку, за донати, за підписки, за лайки, за те, що дивитеся. Без вас цього, чесно, нічого б не було. Тож, зустрінемося вже в наступних відео. Далі буде ще цікавіше. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.